Раніше юні художники писали бійцям в зону АТО листи. Тепер виставили на продаж свої найкращі роботи, аби придбати для захисників країни теплі речі. Кажуть, щасливі, що мають змогу підтримати військових не лише морально, але й матеріально. Дуже люблю малювати. Моя вчителька Марина Миколаївна предложила мені, я згодилась. Тепер ця робота тут. Саме актуальне – це теплий одяг, це берці, це термобілизна, це бушлати. Все для того, щоб нашим військовим, щоб трохи їх зігріти, щоб їм було тепло. Експозиція налічує понад сотню картин, витинанок, ляльок, мотанок та виробів з кераміки. Ціни теж на різний гаманець. Найдешевші – дитячі малюнки від 50 гривень. Найдорожчі – від 3 тисяч гривень за олійний живопис досвідчених художників. Видно, що дитина така світла писала цю роботу. Це важливо, коли дитина іншими очима дивиться на світ. Охочих допомогти військовим виявилось чимало. Окремі картини одразу знайшли своїх власників. Я купила картину, яка мені сподобалась, але саме головне було долучитись до цієї прекрасної акції. Що може бути краще, коли люди мистецтва, діти, які не заробляють кошти, а хочуть долучитись, допомогти нашим військовим? Діятиме благодійна виставка-продаж ще протягом 3 тижнів.